Привіт, це LiveBets, рев'ю для тих, хто любить футбол настільки, що готовий профукати усі свої бабки на ставках. Мене звуть Микола Васильков, і я намагаюся знайти логіку з-поміж високих коефіцієнтів та азартних прогнозів. Наприклад, в Італії в неділю відбудеться гра Кальярі-Парма, на котру система Марафон видає сильно привабливі індекси. Куди не сунь, подвоюєш внесок, це мінімал. І ось прогноз фахівця, коментатора Сашка Тингаєва. Спробуємо прокорелювати. Цей матч більше потрібен Пармі. Кальярі, наскільки я пам'ятаю, він турнірні таблиці досить непогано відірвався від зони виліту. До речі, в попередньому турі він також на виїзді в Дженуа виграв, тому в гарному настрої буде команда. Але зараз же то ми не забуваємо, що тренером Парми є Роберто Донадоні, а він тренував Кальярі. Якраз саме перед Пармою. Тому ось тут з точки зору протистояння тренера проти колишньої команди також цікаво буде поспостерігати. Ну і не забуваємо, що у Парми вже тривала серія невдала. Лише в останніх 6 матчах одного разу Парма виграла. І в будь-якому разі Пармі буде важко на островах з Кальярі. Вважаю, що матч цілком може завершитися нічийним результатом. От так в мене був прогноз на матчі Рома-Мілан 1-1, так само і Кальярі-Парма 1-1 також. І тепер завдання особистості з того боку монітору – довіряти експертові, сандалити на найбільший коефіцієнт чи взагалі не дивитися кальчо. Абсолютно непрогнозовано з мого боку недільна гра у Бундеслізі Шальке-Боруссія-Менхенгладбах. Сильна ставка від спортліги – 3-12 на нічию, проте очки потрібні Борусі. Вони борються за Лігу Європи, а Гельзенкірхену потрібний новий тренер. І новий спонсор. В Іспанії гаряча неділя для азартних людей. Барселона може програти або просто не виграти у Вільяреалі. На це добрі дяді з Фавбет дають 6,5 та 4,7 відповідно. Валенсія приймає лідера Атлетико на третій день після дефолту у півфіналі Ліги Європи від Севільї. За них тут лише фактор свого поля, а саме Севілья проведе суперматч в Більбао з Атлетиком. І це вже гра за Лігу Чемпіонів на наступний сезон. Атлетику не можна програвати. Я б на це і заряджав особисто. Я вважаю, що Більбао має кращий склад, краще вибудовану гру. Разом з цим, що говорить за Севілью? Вони зіграли матч півфіналу Ліги Європи, виграли. І це дуже велика допомога психологічна, тому що коли у команди все виходить, а їм насправді пощастило, що там вийшло 2-0, їм зарахували абсолютно лівий м'яч, і суперники могли забити. Але коли у тебе все складається, є фактор того, що фарт потім збирається у натхнення, у позитивні емоції. І тут проти Севілії ставити дуже важко. Але я поставив проти неї, але тільки в другому таймі, тому що вони були достатньо виснажені в домашньому поєдинку проти Валенсії. Я думаю, що Атлетік, який дуже добре фізично підготовлений, він має виграти саме в другому таймі. А ось щодо загальної перемоги, дуже не впевнений. Цілком може бути тут і результативний матч, наприклад, 2-2. В АПЛ, тобто в англійській прем'єр-лізі, Ман-Сіті має вигравати у Кристал Пелеса навіть у гостях. Арсенал ризикує в грі з Ньюкаслом не лише четвертим рядком, а й втратою грошей компанією. Парі-матч у коефіцієнтах від 5 до 12. Однак, напевно, всі дивитимуться трансляцію з Ліверпуля о 16 на Футбол 2. Гра за золоті медалі, причому перемога Челсі в ній відкриє шлях до золота для Манчестер Сіті. Подивіться табличку. Моя точка зрения, що Ліверпуль настільки безусловно фаворит этого матча, что я даже не представляю расклада, при котором Челси может зацепиться хотя бы за ничью. Я приведу главный фактор для любителей заговоров, для любителей конспирологии. Мы же в конце концов в Украине живем, а не где-нибудь. Брэндон Роджерс, главный тренер Ливерпуля, это близкий друг Моуриньо, его ученик. Он был тренером молодежной команды Челси во время первого захода Моуриньо в Лондон, в английский футбол. С Маурисио Пеллегрини у него никогда не было хороших отношений, поэтому Манчестер Сити для него значительно менее предпочтительный чемпион, чем Ливерпуль. Именно по личным факторам, потому что вот Роджерса он готов там стерпеть и даже в какой-то степени разделить заслугу. Ну, не зря учил парня. Но несмотря на то, что между болельщиками Челси и Ливерпуля плохие отношения, и челсийцы неоднократно признавали Ливерпуль самым неприятным для них клубом, я думаю, что здесь влияние Моуриньо скажется куда сильнее, и Ливерпуль этот матч выиграет. Ввиду чего будет открыта дорога к золоту. 2-0 в пользу Ливерпуля. В Україні всі ігри відбудуться у неділю і понеділок. Ілліч проти Сиваса. У цій грі Марафон не наважується на екстремуми і правильно робить.
обидві команди бурхливо забивають. Зоря приймає, говорила, моя ставка 1,65 на обов'язкову перемогу Луганська. Карпати з Металургом Запоріжжя. І тут теж треба розуміти, що будуть забиватися голи. Адже турнірне завдання клубів, здається, уже немає. Динамо зіграє в Донецьку проти Метадона. Ставки марафона 1,98 на Київ. Це реакція на всі незручні події останнього часу. Проте цю трансляцію футбол 1 побачать не всі, адже в цей час на 2+2 гра Металіст Дніпро. Марафон банкує усі ставки не менше 2,5. Металіст Дніпро. Не можна Дніпрові втрачати, тому що ми усі хочемо золотий матч, адже Шахтар уже очок не втратить, у нього дуже слабкі опоненти. А ось у Дніпра є і Металіст, а потім і Донецький Металург, тому Дніпру не можна втрачати. Але й у Металіста є свої стосунки із цією командою. Пам'ятаєте, в першому колі їхній матч тривав без малого 2 місяці. Догравали ту частину другого тайму, яка не була зіграна, і таким чином рахунок був 2-2. Зараз ризикнув все ж таки спрогнозувати, що Дніпро мінімально переможе, оскільки Дніпро все ж таки бореться за золото, і упродовж сезону у них краща гра. Хоча останнім часом їх почало дещо термосити. Ну, сподіваюся, що Дніпро втримається і мінімально переможе з рахунком 2-1. У матчах понеділка зверніть увагу на коефіцієнти гри у Луцьку. Волинь-Чорноморець непоганий. Це при тому, що Волинь все програє в квітні, а ЧО взяв 4 очки із 6 у Дніпра і Динамо. Зараз усе. З вами спілкувався Майкл Васильків. Шанси зростають, хоча грошей чомусь не збільшуються. Па-па!